Всім привіт! Привіт! Ну що ж, влоги з Балі закінчилися, завтра вийде останній випуск. Якщо ви ще не подивилися, обов'язково подивіться, там багато цікавої інформації. А зараз звичайні дні з Праги, давайте візьмемо вас з собою. Частенько на вихідних тут проходять місцева вулична їжа, кожен раз, бо так багато людей. Але погане, довольно. Тут вінішка наливають. Були зараз тут, а зараз підемо на ту сторону. Зараз перепливемо річушку на такому місцевому громадському транспорті. Як і в початку, видимо, бачите, що це нормальні НГАДи. Навіть в таких транспортах є компостери. Вперше за рік проживання в Чехії катаємось на такому місцевому транспорті. Та вже більше року пройшло. Стояли ми півгодини, і нарешті ми взяли світло, пропало, і ще щось. Такі водні стаканчики трохи з кетчупом. Прикольно. Смачно? Так. Да. Вкусняшки купили, потоптати. На сезон літо-весну починають працювати катамаранчики. Ми вже вдома, зараз будемо готувати вечерю. Братя та сестри, так Саша сказав. Будемо готувати полкбол. Зараз з'явиться фотографія. Наші інгредієнти. Тут вариться балінійський рис. Ми такі боули їли на Балі. Значить, поки Оля готує полкболи, я нічого не роблю. Насправді хотів поділитися, що зараз будемо записувати якісь фігнюшки, що потрібно зробити на вихідних. Тому що на вихідних буває сумно, а так дістав папірець, і ти вже знаєш, що робити на вихідних. Як вам ця ідея взагалі, а? Тарам-тарам! Привіт, друзі мої подружки! Давай, по скільки штук пишемо? Пиши по стільки, скільки стане сили. Та ну! Я не забудь про спаржу. І так, я тут просто список записав. А, дивіться, який він, ага. Я ж забувачко, тому має список. Пиши і кажи, що пишеш. Цілий день не використовувати гаджети. Це телефони і комп'ютер, мабуть. Розумієш, немає нічого. Загортай, кидай. Коробочка з-під голландських вафель. Я, коли ми летіли з Балі, я так бігла за ними по аеропорту, щоб ще й не запізнитися на літак. Щоб ти цілий день готував їсти. Прям така проблема. Цілу суботу дивитись фільми у ліжку і їсти морозиво. Продуктивний день. Це відпочинок? Хто казав, що буде продуктивний? Добре. Головне мати чим зайнятися. З'їздить в Брно. Ого. То місто друге по величині після Праги. Якщо хочете побачити влог з Брно, то там потискай всякі пальчики вгору, там колокольчики і ще коментарі лишать. День коктейлів та фрешів. Якийсь день прожити на коктейлях та фрешах. Нічого не їсти, тільки сьорбати. Ужас. Зробити пікнік. Сходити в джамп-парк. О, круто, ми цілий рік збиралися. Сходити в бат-сад. Ти що, біля зоопарку? Ну, тут їх два, не знаю, будь-які. Серйозно, здати кров. На вихідних, я думаю, вони не працюють. Ну, що поробиш? Якщо не працюють, значить вихідні нічого не будемо робити. Покататися на велосипедах. Сходити в ресторан на вечерю. Але якщо я був готуватися до дня, то навіщо йти в ресторан? Давай, я останній. Сходити в нову кав'ярню. В нову? Я і старих не знаю. Сходити в нову. Бо ми знаємо тільки Starbucks. Я його люблю, але трешують з мене спробую. Хочу написати, запланувати наступну подорож, але це буде тупо.
Можна її так запланувати, не обов'язково виділяти вихідні. Чекайте на результат скоро. А нам смачного! Ну що, ось такі у нас паукболи вийшли. Там внизу рисочок, тут брокколі, морковка, авокадо, помідорчик, спаржа і темпе. І ще халапеньо, щоб було гостріше. Смачного нам! Якщо потрібен рецепт, звертайтесь.